ускладнюють ті погодні умови, потрібно більше часу на те, щоб розігрітися, тобто відповідно трошки довша розминка. Але потім, коли вже входиш в такий робочий ритм, то в принципі такий мороз не відчувається. Ми формували комплексну програму підготовки до цих трьох останніх матчів, і тому дуже задоволений тим, що ця програма поки спрацьовує. Маю надію, що і в останній грі з Колосом ми так само будемо мати позитивний результат. Це для нас досить принципова гра, тому що ми також розуміємо, що Колос хоче поборотися за третє місце в кінці першого кола. І ми також маємо такі цілі, тому я думаю, це буде досить така принципова гра і буде досить бойова, і ми будемо налаштовуватися тільки на перемогу. Якщо є велика конкуренція в чемпіонаті, це дуже добре для розвитку самого українського футболу і для нашої команди в цілому. На сьогоднішній день, звичайно, команда Колос показує ті результати, які від неї очікують. Можливо, вони бажали б більшого, але все в їхніх руках. Тому ми дуже відповідально віднеслись до цього суперника і готуємося і показати хорошу групу.